У Кривому Розі почалася торжества на честь священного сповідника Миколи Могилевського. Митрополит Алма-Атинський та Казахстанський родом був із села Комісарівка, неподалік Кривого Рогу. В радянські часи пройшов через тюрми, табори та заслання. Пережив зради ближніх, голод, злидні й хвороби. У 2000 році був прославлений в лику святих. На початку жовтня із Казахстану до Кривого Рогу була привезена часточка мощів нашого святого земляка. Завтра у кафедральному Спасо-Преображенському соборі відбудеться святкове богослужіння на честь святого Миколая Алма-Атинського. Я запрошую усіх наших земляків прийти і вклонитися цій великій і святій людині. Він чує кожного, особливо наші молитви. Він буде нам допомагати. І я вірю, що наше місто буде під благодатним покровом Божої Матері і святителів Божих, які сьогодні прославили нашу землю не тільки тут, але й в небі.